Коктейлями Молотова озброїлися демонстранти у Венесуелі. Під будівлею Вищого суду у Каракасі, який місяць тому надав ще більше повноважень президентові, спалахнули сутички з поліцією. Правоохоронці намагалися розігнати натовп. Демонстранти натомість взялися жбурляти у них каміння та пляшки із запалювальною сумішю. Кількох активістів заарештували. Протести у Венесуелі не вщухають від початку квітня. За цей час загинуло вже 40 людей.